Житомирянин Володимир Михайлець проживає у будинку по вулиці Київській, 28. 15 серпня гілка з дерева впала на автівку чоловіка. Житомирянин планує звертатись до міської ради, аби дерево зрізали. Не було ні вітру, ні дощу, але там, мабуть, що ріхи дозріли і отак сталося. Чимили дерева, і в більшості випадків люди кажуть, що шкода їх там кронувати, зрізати. Але ми повинні розуміти, що ці дерева вони несуть певну загрозу. Навіть якщо воно навіть з вигляду здорове, але ми маємо якусь стихійну ситуацію, то при його пошкодженні падінні, враховуючи розміри, ми будемо завжди мати якісь пошкодження і транспортних засіб, і мереж. Які дерева зріжуть у дворах багатоповерхівок, визначає комісія з обстеження зелених насаджень. Як виходять представники Зеленбуда, інспекції з благоустрою, представники управлінь житлового, комунального та надзвичайних ситуацій, трьох управлінь. Тобто там є як екологи, так і всі фахівці, які визначають, в тому числі, чи це дерево є аварійним, чи воно захворіло. Вони це все визначають, і тільки тоді, після цього, як в нас з'являються акти, ми виявляємо там завдяки там черговості, в тому числі, ми виставляємо їх на тендер. За словами Андрія Гуменюка, всього на прибудинкових територіях у Житомирі до кінця року зріжуть 416 дерев і 163 кронують. Для цього міське управління житлового господарства оголосило тендер. На виконання робіт планують витратити 1 мільйон 150 тисяч гривень. Прийом пропозицій триватиме до 24 серпня. Треба і зрізати, і кронувати. Різні об'єми. Є дерева, які там близько, ну, діаметр, там, якщо не помиляюсь, до метра доходить. Дуже велика взагалі там кількість заяв була. Да, ми ріжемо, в цьому році буде, там є заявки 20-20, частково 21 рік. Аліна Домбровська, Тетяна Беляк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.